Просто королівські білі лілії, серії Rose Lily, нові сорти, Blizzard та Анжела. Довелося зрізати, бо на вулиці дуже спекотно і вони просто вигорають пелюстки і зовсім такий вигляд непривабливий стає. Тому зараз зрізаємо лілії, особливо світлі сорти, там світло-рожевий, білий, біло-жовтий, біло-зелений, рожевий зеленим. Тому що дуже жалко, вони втрачають свою привабливість, а так хоч букети люди побачать їхню красу, будуть любуватися, милуватися. Тому бажаю гарного перегляду.